Доброго всім дня! З вами Василь Дмитрук. І як завжди, я продаю заміську нерухомість в Київській області. Сьогодні знаходжуся в селі Новий Карагод Бучанського району. Від Бородянки 10 км. На продаж у мене будинок по вулиці Харківська, 37. Зараз ми оглянемо цей будинок. Отже, будинок огороджений якимось парканом. Є ворота металеві, заїзд, є земельна ділянка, близько 13 сотих, заїзд для машини, там можна поставити гаражик, є господарські споруди типу сарай, та не один, там літня кухня, є також сверловина, є централізоване водопостачання. Будинок цегляний з білого силікатного кирпича на гарному фундаменті. Вікна поміняні, вікна на металопластикові. Шифер років 3 тому перекритий новий. Вихід на дах, де можна хлам складати, який накопичується з роками. Земельна ділянка. Ось це дворик. І ось за двориком біля будинку така земельна ділянка. Давайте глянемо господарські породи, що у нас є. Є такий ось для тварин. Здоровий сарай цегляний. Є ще один сарайчик. Можна як літню кухню використовувати, там є грубка. Темно трохи, включити світло треба. Є гарний погріб, глибокий. Глибокий, сухий, гарний погріб. Як ви бачите, сухо. Глянемо діляночку. Будинки однотипні, як я розумію, будувалися десь після Чорнобиля. Схоже на те, часто зустрічав такий городик, земля, супіщані ґрунти, 12 соток, в принципі, вистачить на все. Ззаді є ще якихось пару сарайчиків для дров або ще для чогось. Є садок, фруктові дерева типу яблуні, груші. Що там є? Слива бачу. До будинка веде асфальтована дорога. Будемо далі від'їжджати. Покажу, тут недалеко школа, дитячий садок, магазини, все є поряд з будинком. Пес не продається. Так, пес? Любиш майонез? Так, виноград літом створює прекрасну тінь. Будинку, як я казав, окна поміняні. Шифер, зараз покажу теж, що поміняний. Звідси гарно видно. Бачите, новий шифер. Зверніть увагу, ось вводиться газ у будинок. Це вулична вода. Вона теж в хату заведена. Де глянемо будинок всередині. Отже, заходимо в будинок, що ми бачимо? Зліва у нас кухня, справа у нас кладовка. Тут така от вітальня, яка веде до 4 кімнат.
Перше. Повертаємо наліво. Тут у нас така кімната з кухнею, з грубою, з піччю, перепрошую. Скільки часу я не продавав будинків, ще ніколи в будинках 90-х, 80-х років не бачив печі. А тут, в принципі, така ось піч гарна. Кімнатка невелика, уютна. В принципі, опалення парове розведено по будинку. Далі виходимо, оглянемо наступну кімнату. Ця кімната трохи більша. Ця кімната трохи більша. Бачите, окна помінні, під кожним вікном у нас батарея стоїть. Перекриття залізобетонне. Дуже якісний будинок зроблено. Далі йдемо в кімнати. Кімната з подушками. Теж спальня, невелика. Будинок підійде для сім'ї з багатьма дітьми. Так, тут у нас кладовка. Різний хлам там зберігається. Ще одна спальня. Ще одна спальня. Далі у нас місце під санузел. Місце під санузел. Унітаз, ванна. Правда, треба ще дати раду цьому всьому. Ось такий от будинок. Підлога з дощана. Потолки високі, десь 2,70-2,80. Будинок доволі теплий. Зараз оглянемо з вами кухню ще. Так, кухня світла, 3 вікна. Є вода. Є газ. Є котел. Зараз використовується як твердопаливний, але зверніть увагу, якщо його можна поставити сюди апок, можна газом потопити, або поставити більш сучасний, тоді можна буде топити газом. Є пральна машина. Будинок доволі в обжитому стані. Тому, кого зацікавило, телефонуйте, пишіть. Василь Дмитрук 067 39 48 447. Так, від'їжджаю від будинка на вулиці Харківська, 37. Оглянемо трохи село. Отже, вулиця трохи перерита, зараз міняють воду по дворах. Але, в принципі, асфальтована дорога. Міняють воду, вводять пластикові труби, комунікаційні колодязі, водопостачання нове. Будинки однотипні по цій вулиці. Село десь хат 300, 500, доволі такий. Школа є опорною. Дітей з навколишніх сіл Дмитрівка, Озірщина привозять сюди в цю школу. Ось вона. А ні, помиляюсь, це у нас сільрада, це магазин. Школа ось, школа-садочок. Ось з цієї сторони. А це сільрада, клуб. Фельдшерсько-акушерський пункт. Все тут є. Як ви бачите, село газифіковане, є газ. Такий доволі живенький населений пункт. Уютний, акуратний. Недалеко ліс. Тобто покупцям можуть бути, ось, до речі, ФАП
фельдшерсько-акушерський пункт. Магазини, будівельні, такі магазини. Так, їдемо, тут ліс рядом. Рядом ліс. До Бородянки звідси 10 кілометрів. Що ще треба знати по цьому будинку? Автобус 8 разів на день їздить постійно. До Бородянки, на Київ. То вибратись не проблема з 5 години ранку. Ну, все, залишаю село. Дорога нормальна, асфальтована. До зустрічі в нових відео.